У проєкті «Влада Сумчанам» на телеканалі АТВ сьогодні говоримо про справи військові і говоримо про, зокрема, весняний призов. Михайло Притика, виконувач обов'язків військового комісара Сумського міського військового комісаріату, сьогодні відповідатиме на всі запитання, які стосуються цієї теми. Михайло Григорович, я вас вітаю. Добре. Отже, з 1 квітня в області, ну і в місті Суми, звісно ж, також триває весняний призов. І наші юнаки призиваються на строкову військову службу, так? Скажіть, будь ласка, до яких саме формувань, хто підлягає призову і на який термін зараз призивають юнаків? Так, спершу, відповідно до указу президента про черговий призов громадян на строкову військову службу, з 1 квітня стартував весняний призов до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Призову на строкову військову службу підлягають громадяни віком з 20 до 27-річного віку, які за станом здоров'я придатні до військової служби і не мають права на відстрочку. Також призовники віком з 18 до 20 років мають право проходити строкову військову службу за бажання. І на сьогодні у нас із тої кількості призовників, які на сьогодні вже поповнили лави Збройних сил і інших військових формувань, 30% призовників саме такого віку, з 18 до 20-річного віку. От. Також я хочу наголосити, що окрім строкової служби солдат-сержанти, на строкову службу призиваються солдати-сержанти, на подальшому сержанти, також призиваються військовозобов'язані офіцери запасу, які закінчили військову кафедру, отримали військове звання молодший лейтенант і не мають військової підготовки. Вони також призиваються на строкову військову службу терміном на 18 місяців. Що стосується строкової служби солдат, ті військовостроковики, які мають вищу освіту, а саме спеціаліст-магістр, термін служби у них 12 місяців. Ті, які не мають такої освіти, термін служби 18 місяців. Хочу наголосити те, що і офіцери, які призиваються, і на строкову службу солдати, якщо такі призовники працюють офіційно працевлаштовані на підприємствах незалежно від форм власності, за такими призовниками зберігається середньомісячна заробітна плата на весь період служби і зберігається робоче місце. Тобто буде зобов'язаний роботодавець зберегти це місце, да? Зберегти тобто місце. Людина повертається з служби і його зобов'язані взяти на роботу. Так. Ну це дуже важливо, я гадаю. А от скажіть, будь ласка, ви зустрічаєтеся з призовниками, з їх батьками напередодні призову, може ходити також по навчальних закладах з інформаційною роботою, які питання найбільше ставлять самі хлопці і їх батьки, от стосовно служби? Дуже часто задають питання призовники, чи має він право особисто, має право вибору проходити військову службу в тій чи іншій частині, або ж що стосується Збройних сил, Державної прикордонної служби, Національної гвардії. Так, мають, але тільки після того, коли медична комісія визнала ступінь придатності, і після цього призовник має право. Така можливість є. Ну, хочу наголосити те, що призовники, які йдуть першими відправками, у них є більше права вибору, тому що ті, вже, які призвались, вже ті військові частини ми не комплектуємо. І на сьогодні є така можливість на весняному призові проходити військову службу призовникам на території нашої області. І, як приклад, Державна прикордонна служба не поповнила молоде поповнення, от які поповнили цю службу, вони будуть проходити службу на території нашої області. В Сумському прикордонному загоні, да? Так. Угу. А ще які військові формування? От я знаю, раніше і в президентський полк набирали хлопців. Як зараз по здоров'ю? Взагалі, от, куди потрапляють жителі Суми і області? Потрапляють служити на території всієї нашої області. І як я наголосив, що перші відправки у нас вже пішли і рота почесної варти, і президентський полк. Я ж говорю, що призовники, які бажають, вони високомобільні десантні війська. Хлопці поповнили ряди цих військових формувань.
І ще хочу наголосити, що призовники стрікової служби ні в якому разі не направляються для проходження військової служби в зону операції об'єднаних сил. Вони тільки проходять на території, де не ведуться бойові дії. Військовослужбовці строкової служби мають право через 3 місяці після призову на строкову військову службу, якщо він розуміє, що це його і він йому це подобається, написати рапорт і прийти на військову службу за контрактом. Військовослужбовці військової служби за контрактом несуть службу там, відповідно до покладених завдань на ту військову частину, де вона виконує завдання. Як саме ви проводите оповіщення призовників і яким чином викликаєте їх до військомату? Що стосується оповіщення призовників? Призовники оповіщуються як за місцем проживання, також і за місцем роботи. Але, відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, незалежно від того, призовник отримав повістку, чи не отримав, отримав телефонні дзвінки або ж не отримав, він зобов'язаний в 10-денний термін з'явитись до призовної дільниці і вирішити свої питання. Або ж, якщо він придатний, призивається на строкову службу, якщо має право на відстрочку, надати такі документи. І інколи ми чуємо від керівників підприємств, установ, організацій, таких небагато, але таке є, незалежно від форм власності, що військовий комісаріат втручається в виробничу діяльність підприємства і оповіщує призовників. Значить, по-перше, жоден працівник військового комісаріату не має такого права і ніколи не буде втручатися в виробничий процес підприємства. Ми не маємо такого права, але оповіщати мають право. І відповідно до керівних документів 921 постанова Кабінету міністрів України, зараз, коли керівник підприємства, незалежно від форми власності, отримує розпорядження про оповіщення призовника або військовозобов'язаного, він зобов'язаний не тільки оповістити, а і забезпечити, відповідно до закону, явку цієї людини до військового комісаріату. А чому виникають такі питання? У мене питання зустрічне до цього керівника підприємства. Чому він не задав питання, якщо він знає, що в нього працює призовник на підприємстві, і не задав питання, чого він не знаходиться в військовому комісаріаті, він повинен або ж надати йому документи, що він має відстрочку, або ж військовий квиток, якщо він не придатний за станом здоров'я, або ж призватися до лав Збройних сил. Питання далі. Напевно, цей керівник підприємства виплачує заробітну платню в конверті, я вибачаюсь, це вже не питання військового комісаріату. І от виникають такі конфлікти. Я прошу і наголошую керівникам підприємства, що ми дуже багато можу проводити прикладів і великі, і маленькі підприємства нашого міста, де закон виконується зразково. І не виникають такі питання, чому військовий комісаріат оповіщає призовників на підприємство. Я вважаю, що це позор керівнику такому підприємству, до якого зайшли працівники військомату і проводять оповіщення. Чи треба повістку вручити особисто в руки юнаку? Не обов'язково. Якщо навіть, я ж наголошую ще раз, якщо навіть не призовник з якоїсь причини не отримав цю повістку, він зобов'язаний з'явитись до військового комісаріату відповідно до закону. Якщо отримали цю повістку близькі родичі, ну, вибачте, якщо це мама, і що вона не знає, що її дитина повинна проходити військову службу. Я хочу звернутися до батьків, до призовників. Зрозумійте, ті, що навіть, які ухилились призову на строкову військову службу, ви через день, через місяць, через рік ви самі прийдете до військового комісаріату, тому що якщо ви жоден рух не зможете зробити без військового комісаріату, це отримання водійського посвідчення, отримання дозволу на користування зброєю, це офіційне працевлаштування, це зміна місця реєстрації, проводиться тільки через військовий комісаріат. Я хотів би ще наголосити на таке, таке питання. Юнаки, яким в той рік, коли їм виповнюється 17 років, в січні, верніше, в лютому, в березні, вони проходять медичну комісію і проходять приписку до призовної дільниці. І ці юнаки становляться вже призовниками. Деякі батьки не зробили цього. Ну, наприклад, в клас проходив або група навчального закладу проходила медичну комісію. Дитина призовник знаходився на лікарняному. І потім батьки говорять, так а нас не викликали.
І коли виникає питання в подальшому, ця дитина поступає в навчальний заклад, в пакет документів обов'язково повинен входити військовий документ. Для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці. І в той час, коли у нас медична комісія, як правило, в літній період знаходиться в відпустках, а це працівники медичних закладів, і законних підстав ми не маємо протягом зробити до приписку таких дітей до призовної дільниці. І тоді ж проблема у юнаків. Проблема тоді у батьків і у призовників. Ну, а законодавча відповідальність яка, якщо людина не з'явилась до військкомату? Тому що дійсно такі оголошення я бачу в транспорті дуже багато. Відповідно до кодексу про адміністративні правопорушення, стаття 210, перше стягнення – це від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів, друге порушення – від 10 до 15, в подальшому це 335 стаття кодексу кримінального кодексу до 3 років позбавлення волі. Що стосується офіцерів запасу? Офіцери запасу також проходять строкову військову службу, також з ними, як і за призовниками, які йдуть на строкову військову службу, якщо вони офіційно працевлаштовані, зберігається місце роботи, середня заробітна плата. Офіцери, вони проходять службу на офіцерських посадах. Найменша посада офіцера по першому дню служби, грошове, якщо в цивільному житті це не заробітна платня, в силових структурах це грошове забезпечення. Грошове забезпечення стартує від 14 тисяч гривень. У зв'язку з тим, що якщо ті офіцери або військовослужбовці строкової служби прийняли рішення на сьогодні підписати контракт, в подальшому проходить військову службу за контрактом, на сьогодні в нашій державі особливий період, від держави отримують одноразову також матеріальну допомогу. Солдати отримують близько 20 тисяч гривень, офіцери близько 30 тисяч одноразову матеріальну допомогу. Також місто Суми військовослужбовців військової служби за контрактом, за рішення виконавчого комітету, отримують також матеріальну допомогу в розмірі 3 тисячі гривень. Місто виплачує. Ну і інші пільги, якщо, наприклад, по військовослужбовцям військової служби за контрактом на сьогодні, якщо на території військової частини є житловий фонд, вони розміщуються в гуртожитках, квартири, якщо є. Якщо такої можливості нема, за піднайом житла, незалежно це солдати або офіцери, всі отримують компенсацію за піднайом житла. Відповідно до місця проходження служби, якщо це в столиці нашої держави, місті Київ, одна сума, в обласних центрах інша, і звичайно, що в районному центрі це буде. Ну, залежно від того, тому що скрізь різна сума оплати за піднайом житла. Зрозуміло. А який у нас найменший і найтриваліший термін контракту, який може укласти? Солдати військові? На 3 роки, сержанти, офіцери 5 років на сьогодні. І потім при бажанні можна продовжувати? При бажанні вони продовжують контракти. Тим більше, що військовослужбовці, я маю на увазі строкові служби солдати, при підписанні 2-го контракту мають на безкоштовне отримання освіти. На сьогодні також не мають право отримувати, ми переходимо на стандарти НАТО, для того, щоб отримати сержантське звання, це закінчують військові коледжі. 2,5 роки отримує звання сержанта, і відповідно, що ну, якщо брати за великим рахунком, от брати сержанта, який має великий термін вислуги, і офіцера, який має немає вислуги, то практично у них у сержанта грошове забезпечення вище, ніж в офіцера по першому дню служби, молодшого офіцера. От я також не зупинявся на грошовому забезпеченні військовослужбовців військової служби за контрактом. Солдат по першому дню служби найнижча посада від 10,5 тисяч грошове забезпечення служби. Ті військовослужбовці, які проходять, ну я маю на увазі не строкової служби, в зоні проведення операції об'єднаних сил, на першій лінії доплата проводиться в розмірі 12 тисяч гривень на місяць, друга лінія – 5,5 тисяч. Отримують доплату за несення служби в особливих умовах. Перед 8-9 травня завжди йдуть виплати
по лінії соціального забезпечення. Чи є такі виплати для учасників бойових дій? Є. Що треба зробити, куди треба звертатись, щоб отримати? Є такі виплати. Я, шановні учасники бойових дій, я хочу звернутися до вас. Будь ласка, хто не здійснив, верніше, не надав уточнені банківські реквізити, військовий комісаріат в робочий день, в зручний до вас час, надайте, будь ласка. Такі виплати, якщо навіть вони не отримують на початку травня, такі виплати будуть здійснюватися на протязі півтора місяці в подальшому. Хто на сьогодні знаходиться не на території міста, за межами, будь ласка, родичі, хто слухає, надайте такі банківські реквізити або ж передайте, щоб своєчасно надати цю інформацію, ви отримаєте ці А які це категорії, нагадайте, будь ласка? Учасники бойових дій, всі учасники всі бойових дій. Да? І що стосується сума виплат учасників, учасники бойових дій близько 1300 і відповідно до групи інвалідності. Ну, це більше питання соціального захисту, але такі виплати проводяться. Користуючись нагодою, дозвольте привітати з наступаючими святами. Усім, по-перше, миру, злагоди, порозуміння, всього найкращого. Дякую.